Давай. Короткий, да. Вчора в ході реалізації оперативної інформації спільною міжвідомчою групою у складі прикордонників Краматорського загону, представників ДФС та СБУ, а також батальйону патрульної поліції в місті Краматорськ було зупинено автомобіль під керуванням громадянина України. В ході огляду даного автомобіля правоохоронці виявили 65,5 тисяч пачок цигарок різних виробників без марок акцизного податку. Виявлені товари та автомобіль вилучені представниками ДФС. Загальна сума оцінки вилученого становить 4,5 мільйони гривень. За даним фактом, до слідчого відділу Державної фіскальної служби направлено повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення, відповідальність за яке передбачена частиною 1 статті 204 Кримінального кодексу України.